12 листопада в Острозькій академії відбулася презентація книги відомого історика та журналіста Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса. Видання про одноіменного українського дисидента та шістдесятника». Стус – одна з найбільш визначних фігур української історії. І оскільки я дуже багато років писав і знімав, і продовжую це робити про рух опору, про 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, то в цьому навіть на тлі інших визначних фігур, таких як і Левко Лук'яненко, чи Зиновій Красівський, чи В'ячеслав Чорновіл, Стус – це велика фігура, яка у мене викликає таке емоційне щеплення, і мені цікава його поезія, цікаве його життя. Під час зустрічі студенти та викладачі дізналися про маловідомі факти життя, ув'язнення та загибелі одного з найбільш визначних українських поетів 20-го століття. Перші матеріали для цієї книги я почав збирати ще в 90-х роках, коли їздив в експедицію на Урал, там, де загинув Василь Стус. Записував інтерв'ю з його однокамерниками, родичами. Тому в процесі кількох десятиліть я, зрештою, вийшов на книжку. Щоб новий Василь Стус, і прізвище його може бути будь-яким, чи там Сергій Жадан, чи Ліна Костенко. Освіта та розуміння свого минулого є гарантією успішного розвитку, впевнені викладачі академії. Додають, історія України потребує ще детального вивчення заради знаходження правди. Це історія України, причому така ніби недавня, 30-річна, але вже та, яка вплинула на наше життя. Те, що було 30 років назад, те, що було 100 років назад, 200 років назад, воно впливає насправді на наше життя. Нам треба читати ці документи, ці книги і розуміти, що від вибору кожного з нас залежить і майбутня історія, і те, якими ми залишимося в цій історії. Анастасія Фещук, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.